Первый дубль пошел, да? Да, пошел. У нас тут внимание на что обращать? Внимание обращать нам надо на помпу. Помпу, чтобы проверить, получается, надо ее хотя бы завести и просто можно и в суху, шарудиния помпу. Если там горкотить, амбела, значит. Раз. Тогда коробка передач. Если она автомат, то эти передачи включались. Независимо от того, что либо на четверке стоит, либо так же самый режим. Первая, вторая, третья, четвертая, чтобы все включалось. Ну, по гарячності ці всі потоки циліндрів, там, стойок цих, розбиті, щоб вуха не були, сильно дорого реставрація. Циліндри рульові, які знаходяться там воно, теж, щоб не текли, не соплили. Самі інтересні міста, рама, щоб ціла була. Лопає от здесь. З лівої і з правої сторони нагруження бака його експлуатації. Два. Тоді, якщо по можливості, по слуху, що робиться в бортових на время движения? Гаркотить, не гаркотить. Майстер. Якщо маятник відсутствує, є різні комплектації. Без цієї полки зразу приєднані стане сюди, це він йде жорсткий. Не беру, не було пропелера в рамі, не вивернуті, не зігнуті. Цілісність пружин. Це і на крилах, наявність їх, щоб все було. Тоді гідравлічні циліндри, теж потоки. Наявність бірки желательно б. Називають по-нашому груша, по-научному. Сложне название, не запомнив. В общем, це він считує, якби, можна сказати, літраж. Він сочетається ще з одним датчиком, який стоїть по цій стороні. Вон він. А для того, щоб перевести його на наші матір, зарубіж любить працювати одиницями інтересними. Тобто акрами, дюймами, ми робимо сантиметрами, метрами, гектарами. Тут повинна бути бірка, на який код. У нас вона відсутствує. Якщо пішов збой системи, треба калібрувати. Калібрувати обратно коди. Чим менше сварки, тим довше він ще відслужить. Потім казав, щоб там сварки не було. Ну так, да, на цьому. Значить, це в нас база видвижна, теж, щоб якоби вона працювала. Видвигається. Шасі назвемо. Воно тільки в ходу. На місці його не роздвинуть. Це в нас іде гідравлічне, передок у нас іде механічне. Тобто ручний режим. А ну, по-научному соліноїди їх називають. Наявність їх, щоб вони були обривів, не було проводів. Це контролює гідравліку в задній шасі. Тут у нас стоїть соліноїди, які вже на крила, на цей, ну теж якоби їхня щоб присутність була, щоб там не відбиті, там не наявність. Да. Можна провірити, тільки залити в нього водичку, хоча б літрів 100. Mm-hmm. По тому, щоб як не гуркнув, а хоча б по стінках похлюпати, чи потече десь воно з боків, чи не потече. Просто якоби бризговий момент, то можна це все діло провірити. Mm-hmm. Уровень якби відкрутить, пробочка, це слівна, це залівна. Просто провірити, яка, чи вона тут є жидкість, чи тут вода, чи тут що тут жижа. Ми отсюди злили жижу з водою. Що в нас тут? У нас тут редуктор знаходиться, яким теж, якби, якщо розібрати, сильно потім його важко скласти. Там у нас виходить зазорчики, які потім сильно важко підрегулювати. Тут в них теж є погрішність, вони течуть по сальниках, що тут, що там. Ну, тут один сальник, тут два сальника. Переход на карданчики, карданчики на телескопічні. Коли видвигається шасі, тоді, допустимо, можна зняти карданики. У складеному віді він не розборний.
жидкостей, щоб, допустим, в подальшому поняти його, як він до цього, допустим, до покупки, до цього, як він робив. Чи він робив якоби в суху це значить, що в першу чергу летить, це летять гідронасоси і те-те-те-те-те-те-те і тому подобне. По кабіні. По кабіні, щоб кнопочки, шмопочки, наявність їх, цілісність їх, щоб робило, включалося. Це все по контролю. Що, яка кнопочка, що значить? Це трудно. Ну, в общем, тут виходить підняти мачту, щоб при розложенні. Це роздвигається, це здвигається. Це кнопка, ну, включення, в принципі, цього. Це міксер, який вже після подачі, там у нас стоїть змішувач, чи не змішувач, виходить. Туди ми заливаємо хімію, включаємо кнопочку на змішувач, він засьорбує в бак цю хімію, а це вже йде режим змішування в баку. Тож, щоб якоби працювало, там виходить три таких якоби розпилителя, які колотять водичку. Якщо повна бочка, його все одно видно, воно пускає таку по воді. Якби заріво, чи як його назвати. Ну, що тут ще? По навігації, щоб теж якби табло, оце все працювало. Включалось, виключалось. Кнопочки, щоб світилися. Діодики тут є. В кожній кнопочці стоїть діодики. Кожна кнопочка засвітювалася. Як вона працює? Це залили водичку в бак. Десь легенько. Виїхали там, щоб її трошки перерозложити. Кнопочками раз-раз перерозложили. Тоді на кнопки. Тут кнопка, якоби, можна сказати, включили. Загорілася ця. Ну, воно все якоби йде дублірююче. Тут контроль по цьому. І тут контроль по розкладанню, складанню цього оприскувача. Що він заквакав, він требує, я йому дав сигнал на те, що я включив помпу, якби помпа включена, але у нас він не заведений. Чого він кричить, це срабатує, якби, можна назвати її защита. Він показує, що треба нам двигатися на третій передачі. Це його робоча швидкість. Ну, можна, в принципі, там, другою. Первою, поки ми стартануть, щоб він не кричав. Він своїм ходом із Щирка до Звенигородки їх? Да. Насчет його подвіжності, трохи, звісно, скучнувати далеко ним їхати. Чи довго назватися. Скільки ти годин їхав? 110 кілометрів я їхав 5,5 годин. Це при тому, що ставав морожено їв, там, покурив. Туалет сходив. У нас по цій стороні стоїть ще один бак. Буває, задають питання, для чого він? Я так в своєму смислі розуміння розібрався для того, десь читав літературу, вичитав в тому плані, що там у нас хімія змішується, тут у нас цей. У нас якоби присутствує кнопка подачі піни на маркер. Ну, в яких целях вона використовувалася для того, щоб навігація стоїть. Це може бути на древній вік, щоб вона включалася для того, щоб маркер кидав піну. Угу. У нас по навігації він показує. Коротше, якби не було навігації, нам піни не треба, то... да. Нам піну не треба. Цей бак, значить, для того служить, для того, щоб після роботи в полі з хімією він служить для промивки системи, бака, системи. Там відкривається вентиль, він подає помпою цей, промили, форсуночки у нас, значить. На 4 виходить розвихлення, так, 3 стоїть і одна відсутствує. Ну, для того, щоб промити систему, провернули форсунку, качнули з цього бачка воду у бак, промилось воно все, полі там чи де. І ми столкнулися з тим, що заправка, бак. Виходить, там датчик шлів стирається, і от що в ньому, звісно, дефект. Це до нього добратися. Це він стоїть отам ззаді у нас, під баком водяним.
значить, щоб до нього добратися. А сам датчик стоїть примірно посередині кабіни ззаді. Отам. Треба знімати бак чи наклоняти цей. Ну, в общем, це все. Затрата времени, в общем, робочої сили. Ну, якби теж, щоб виходить, щоб датчики робили давлення. Давлення ну, гідравліки, коробки, це датчики охлаждення. Тобто, що путаються. Я спочатку теж гляну, що тут значення різне. Тут воно ж показується якби в паскалях, псі. Для ясності це порівняння Європи в нас. Ми в Цельсію, хтось любить Фаренгейти. Через що більше ці числа? Спочатку, що таке 700? Це давлення масла двигателя. Техніки з Європи. Ми тут столкнулися якби, з натяжними роликами. Натяжними роликами рівнів. Вони були у нас розбиті. Значить, ну, ми знайшли варіант виходу з положення. У нас стоїть ролик Газель. Волга по-нашому. Газон. Чи газон. Тобто переробити, якби. Наше, хто наскільки, звісно, ходить буде, ну, много раз кратне, воно дешевше, його можна на ту суму, що купити. Оригінальний новий? Як він цей двигатель? Не Пекарс, як він. Перкінс. Якщо Перкінс оригінальний, він буде стоїти, звісно, копійки. На ту суму, я думаю, можна таких натяжних роликів штук 10 з'їздити. Там чи закозіний він не був, та сама солярка. Фільтр насосу працював. Тож ми по наявності стосунулися із тим, що ми його не могли завести. Якби зажигання все включається, маслаєш, він не заводиться. Ось тут така стоїть прилюшечка хитра, яка нам винесла мозок в сінні дня. Ми примірно знайшли, що це вона. Така цікава, тут 4 проводки. Є вони дві похожі. Оце наявність. Чуть що, прилюшечка. Тут їх дві таких. Предохранителі, де на ньому стоять? Предохранителі в ньому стоять тут. Тут щось у нас відсутствує. Тут, мабуть, якась стояла. Якось воно більше окультурено було. Предохранителі у нас стоять в таких ячеєчках. Які теж там воно вони прикрутені до полочки. І є ще предохранителі. В салоні. Тут воно більш якби мотор, там клапанці, то контролює. В салоні там в основному всі кондиціонер, щоб ще працював. У них, кстати, кондиціонер працює, замерзаю я. Наявність жидкостей, це двигатель з цієї сторони. Це якби залівна. Щуп у нас знаходиться. Бо можна заглядати, он в тому місці. Трошки вище може зупинитися там. Ось я правильно пальцем я на біля нього й водю. Там у нас масло. Ось вона в такому плані механічна. Це щоб у нас коробки автоматів. Що у нас тут є? Шомпур. У нас тут є наявність масла. Якщо його не буде, значить що у нас? Коробку і що тут? Заїздили називається. І тут два натяжних роліка. Я вже перед цим казав. Один знаходиться з цієї сторони, якби на віднаті, а тут трошки треба заглянути. Він стоїть біля компресора. Один йде натяжний генератор, а другий йде натяжний для цього. Для компресора на підніцені. Це номер кузова? Номер двигуна, тут в такому поганому місці. Він закований за, ну, виходить, комп'ютер топливної. Він знаходиться вон за комп'ютерним топливною. Там за трубками його погано видно. До нас приїжджав якби сервіс по близько, як спокій. Він
кстати, так працював у нас по купах, якби більше. Ну, з таким двигуном він каже, це щось вже якби по новішому. Новіша пішла комплектація, каже, вони Perkins, в принципі, щоб його заїздити, замість масла треба гуталін лити чи там тому подобне. Тобто вони ходять доволі таки неплохо. Візуально їх ця, чи десь він між деревне заганявся, там, ну, що їх там повело, зламало. У нас якби він прийшов, ось така ця, і його так от не кидаєте, ну, взяти щось кінців, то звичайно, пластинки кидали, якби усіляли, немає десь тих, чи хтось десь ним лупив, зігнули, вирвали, ну, контактували. Ми вже підварювали воно, це вже ми підварювали, тут було лопо. Таке, що брати таке, на швах, на усілення. Тут стоять ще салінблоки в цій часті, які теж розбиваються. Розбивається салінблок, починає рвати болти. Тобто по наявності, допустимо, якщо салінблок розбитий, в принципі можна це подивитися, бо болт вигинається. Експлуатації там, до нашого мотива можна просто якби вскрити там, пару фільтрів. У нас як прийшов, тут такий був нальотик, якоби наче похоже мені воно на ізвість. Тобто це може бути не ізвість, це може бути просто агресія самої води. Якщо вода агресивна, воно робить такого типу плана нальот. Якщо нальотик мілкий, це хорошо. Це значить, що якби пропускна, допустимо, способність цих сіток, їхня теж цілісність, чи ніде воно там в дирку не залітало і не позабивало на крилах, на форсунки. Вон, бачите, яка рижа там робить. Якщо піде це через дирочку нам у крила, воно ж позабиває нам, звісно, форсунки. Ну там є ще дублюючі. Мільші вже фільтра стоять на самих крилах, там де вони. На одне крило і на друге крило. Два фільтрика менших вже. По своїй пропускній уловітельній спроможності. Стоїть у нас радіатор охлаждення коробки автомат. Тоже якоби його спроможність провірити, чи він працює для охлаждення, чи не працює. В принципі, якоби, якщо вона навіть і не працює, це сверх, можна сказати, на 50% страшно, не страшно. Нагріється масло в коробці автомат, просто його подвижність стане, ну, по проходимості, він почне медленніше їхати. Вони його, допустимо, раз, чик, злили з бака водичку. Якби я легенько покажу. Пішла. А виходить, що цвіль то осталась, потім по тому, що заповнили, цей нам цвіль забирає у фільтра. Може текти. Текти може отам із цього, із карданчиків, там сальників, там взагалі немає, там за счет пропускної способності якоби підшипника виходить. Це якщо вже у нас у бортовій жижа, так як я в початку розмови починав перевірити. Що там робиться. У нас був переповнений він уровнем жидкості. Більший уровень жидкості викидало в нас через підшипники. Значить, є ще інтересний момент, звісно. Допустимо, що я стикнувся, що гріється права сторона, ліва холодна. І що ж таке? Розбирати, не розбирати, розібрали, подивились, все нормально, все гуд. Тоді нас надумав сервісник, він задав вопрос, яка сторона, я тільки сказав, він сказав права, кажу да. Я теж з цим стикався, я теж розбирав. У нас знаходиться глушник, який дує вихлопними газами і нагріває, виходить, нам праву сторону. Там ті змазувались, тут стоять масльоночки, які шасі здвижне-роздвижне, ну його, в принципі, експлуатація, змазувався, не змазувався. Там сухе, не сухе, чашки. Щоб якоби ці задвіжечки, щоб робило, наче закривалося, відкривалося. Це ж, як ми були в кабіні, я примірно показував, це в нас сюди заливається хімія. Вона працює, це як омиватель
той самий каністр, тут крантик відкривається, ну це по цьому. Це наповнення водички якась. Тут у нас повинно бути 8 датчиків. 4 чорних, 4 червоних. Їхнє налічує. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand.